Якщо у місті є велика водойма і декілька кораблів, то є небезпека, що колись з'являться і пірати. Увага, увага, так і сталося. У нашому місті пірати. Справжнісінькі, з пістолетами. Кликати усіх на гору. Бережіть свої гаманці та не випускайте дітей на вулицю. Страшно? Звичайно, усі знають, що пірати ходили по морю на своїх піратських кораблях і у свій час наводили жах на усіх подорожуючих та тих, хто перевозив на своїх вітрильниках товари та пасажирів. Якщо слово «пірати» перекласти з грецької мови, то отримуємо «випробовувати». Тобто пірати – це ті, хто випробовує долю – загальна назва усіх морських розбійників, які грабували кораблі як в мирний, так і в воєнний час. Найвідоміші з них – Генрі Морган і Френсіс Дрейк. Грабували кораблі з дозволу своєї англійської королеви і за свої подвиги навіть були посвячені у рицарі. А якщо когось посвячують у рицарі, то одразу звертаються до нього «сер». Так от, пірат сер Френсіс Дрейк під час кругосвітної подорожі першим у світі побачив протоку між Південною Америкою і Антарктидою. Ця протока називається протока Дрейка. Знайти її можна на будь-якій мапі. Протока Дрейка відома серед моряків своїми страшенними штормами з хвилями висотою понад 10 метрів, які вирують тут більшу частину року. А у сера Генрі Моргана було 35 кораблів, на борту яких знаходилось майже 2000 піратів. Саме такою потужною командою він захоплював міста та відбирав золото, срібло та коштовності з іспанських кораблів. Зауважте, що обидва пірати мали усього по 10 років, коли вперше вийшли у море на кораблі юнгами. Хоча стоп, секундочку. Коли пірати приходять на дитяче свято, то піратами відразу хочуть бути усі діти. Цікаво, чому? Може, скарби піратів, їх постійні морські мандри та волелюбний характер приваблюють усіх? Погодься, ти також уявляв себе хоча б один раз у житті відважним піратом, який захоплює чужі кораблі. Але ж тільки для того, щоб звільнити друзів та забрати гроші для бідних людей. Ось і наші пірати не злі, а добрі. Хіба так буває? А вже ж буває. А добрими вони стали, тому що багато танцювали. Це пірати стайл. Йо-йо-йо-йо. Йо-хо-хо. Йо-йо-йо-йо. Йо-хо-хо. Йо-хо-хо.
Попереджаємо, такими танцюючими піратами за один день не станеш. Недостатньо вдягнути костюм пірата. Рецепт у телевітамінок один. Треба працювати, так як наші друзі зі зразкового театру естрадної пісні «Діти з сонця». Це пірати стайл. Це пірати стайл. За кожним виступом стоять години праці. Щоб розкрити кожну дитинку, потрібні роки. А навіть найбільший концерт триває не більше 2-3 годин. За кожним номером велика робота усіх дітей і дорослих. Тернопільському зразковому театру естрадної пісні «Діти сонця» вже понад 20 років. А це означає, що більше, ніж 200 дітей були вихованцями її керівників Світлани Татарінової та Тимофія Шевіри. Світлана Татарінова опікується своїми вихованцями з моменту створення колективу. Вона справжній композитор і автор багатьох пісень. А легкі рухи на сцені? Тимофій Шевіла, талановитий хореограф, допомагає народитися новим рухам до кожної пісні. От, так сказати, російською. Безпосередньо те, що вони і співають, і танцюють, і говорять, приймають участь в виставах, мюзиклах. Дуже подобається працювати з таким колективом. Приводять сюди навіть трирічних малюків. Як колись прийшли Едуард Романюта, Дмитро Татарінов, Ірина Новомлинська. Всі учасники перших новорічних вистав та перших виступів вже виросли та стали зовсім дорослими. Для когось це були перші кроки в творчості, а для когось – в кар'єрі. Світло софітів артистам, а лаштунки – батькам і керівникам. Так буває завжди. Глядачам результат, а керівники та батьки хвилюються, але так, щоб глядач їх не бачив. Давайте заглянемо за лаштунки Палацу культури «Березіль». Не кожен дорослий здатен працювати так натхненно 3-4 рази на тиждень. Але юні таланти не бояться праці, тому приїздять у Палац Березіль з усього міста. І сьогодні побачити цих талановитих дітей не складно. На кожному міському святі діти сонця на сцені. Завжди в нових образах. Не шкодуйте для них своїх аплодисментів. Подружились навіть з бабками-йошками, коли ці чарівниці з мітлами зібрались разом у чарівному лісі поспівати та почаклувати. Може, подружимось і ми? Розтягай скоріше гармошку, новий рік іде до нас. Хай танцюють бабки-йошки, аплодуйте нам цей час. Ми красуні лісові, в новий рік не робим зла. Зробим санки віхові, забряжемо в них козла. Цілу нічку будем ми і співати, розважатись, і поскрипуватися ми.
піратами. Баба Яга, Ліса Аліса, Кіт Базіліо, Шапокляк, Домовичок. І ще багато цікавих персонажів живуть у чарівній країні будинку культури Березіль. І як теплі промінчики сонця дарують своє тепло і добро усім. Діти зі зразкового театру естрадної пісні «Діти сонця». Весільна фотокартка? А поруч з вами хто? Та це ж дід ваш, Іван. Ой, який молодий. А яка ви гарна. А ти що, та сама фото? Та сама. Як це давно було. А яка я була молода та гарна. З вами були телевітамінки, завжди цікаві та пізнавальні.